Мікроелементний аналіз волосся – це сучасний діагностичний метод дослідження мінерального складу вашого організму, який показує концентрацію мікро- та макроелементів у вашому організмі. Часом він є навіть більш дієвіший, ніж дослідження мікро- і макроелементів в вашій крові. Мікроелементний аналіз волосся можна проходити навіть з профілактичною метою, оскільки це може бути попередженням багатьох захворювань, які з часом можуть проявитися в вашому організмі. Якщо ви бачите проблеми із ламкістю нігтів, з випадінням волосся, це може бути показником, прямим показником до того, щоб пройти мікроелементний аналіз волосся. Процедура мікроелементного аналізу насправді є досить легкою і швидкою. Ми просто відстригаємо невелику кількість вашого волосся товщиною в сірник і передаємо безпосередньо в лабораторію.